Бет – преміум-партнер української прем'єр-ліги. А ми розраховуємо на те, що команди перервуть свої сухі серії. Чесно кажучи, ці цифри виглядають жахливо. Якщо так просумувати, 273 хвилини в Колоса, тобто три повних матчі, 188 хвилин в ЛНЗ, більш ніж два повних матчі. І в сумі, зараз я згадаю уроки свого педагога по алгебрі, 461 хвилина. Жорстко. Ну що ж, давно вже час показати усім учасникам цього матчу, що вони козацького роду, принаймні Колосу, бажано було б почати забивати голи. Те ж саме стосується ЛНЗ. Давай. Тальну зараз передача, обробляє цей м'яч, не потрапляє по м'ячу Ріховський. Другий удар, 1-0, ні. Ні, було порушення правил вже, я почав радіти разом із усіма вболівальниками в Ковалівці. А все правильно дали зараз робити арбітри, дограти епізод до кінця. Давайте дивитися, скоро що офсайд був все ж таки з самого початку у Ріховського. А, тут ще й пошкодження. Ну так, тут все абсолютно очевидно. Це Денис Безбородський, Андрій Тотовицький, Ємець та Лучкевич стежать за цим матчем. Знову помилка, Тіль з м'ячем. Чекає забігання. Яка передача від Олів'є Тіля, Пасіч! Стійка рятує Кирила Фісюна. Здавалося на секунду, що там гальмує так Олів'є Тіль. Чого там очікувати? Це абсолютно очевидна передача, яка ніколи не зможе пройти. Тіль віддав її так, що вона пройшла. І Пасіч мав зараз забивати насправді. Ну, дивіться. Велетень, передача в центр. М'яч в центрі, 1-0. Ось зараз вже нема питань. Це Валерій Бондаренко. Ну, це просто Бікенбауер. Кайзер Франц би пишався таким нащадком. Валерій Бондаренко, ну, насправді, абсолютно непересічна історія, коли центральний захисник бере м'яч, йде вперед, не просто віддає м'яч кудись на фланг і повертається назад, а йде конкретно в зону завершення і грає по м'ячу. Давайте подивимося, як це сталося. Бондаренко самотужки зробив цей м'яч. Страждання пана полтавця, все красномовно. Передача ліворуч. Велетень приймає цей м'яч. Бондаренко йде. Дивіться в свій коридор. І Олег Ільїн, високий Олег Ільїн, опиняється тут раніше, ніж Олександр Каплієнко. Все ж таки черговий похід в укриття. Я щиро сподіваюся, що цей матч, на відміну від матчу Кривбаса з Поліссям, не триватиме два дні. І не буде як у хокеї ділитися на три періоди по півгодини. Ви бачите, головний епізод перших 30 хвилин. Є простір перед ним. Грає на Ільїна. Ільїн буде крос. Обов'язково буде крос. Центр. Рангел б'є. І Саліху стає на путі, на шляху цього м'яча. Блокує цей удар. Ну, тут майже Спарту вимальовують футболісти ЛНЗ. Потім поясню, що це? 1-1. 1-1. Чому я трохи сумніваюся? Тому що якась така радість дуже стримана зараз у виконанні футболістів ЛНЗ. І дуже схоже, що це награна комбінація. Поздєєва є претензії. Давайте дивитися, що там сталося. Муравський стояв прямо перед Фесіном. Дивимося повтор. Молобісала забив цей м'яч, а передачу віддавав з кутового Олів'є Тіль. Ціль. Знову класна передача і знову на Пасіча. Пасіч дивиться на Бесалу, вирізає. Мола Бесала проскакує повз м'яча Лейнел Суареш. Він там, де він має бути. Насправді, правильно грав в цій ситуації Бесала. Він мав вбігати в коридор, йти до кінця. Як цей удар Лейнел Суареша ми засвідчимо. Непоганий момент. Здається, все контролював Фісюн, але було ефектно.
Лукас Рангел показує арбітру, що його вочевидь тримали за майку. Резников індиферентно поставився до цієї інформації, не сприйняв її. Хороша передача. Передача на Велетня. Велетень в центр приймає цей м'яч. Рангел! Передача! Який сейв від Германа Пенькова! Після удару Олега Ільїна. Класна атака. Я не знаю, чому там вчить Поздєєв на тренуваннях, якщо цьому. Я голосую за Поздєєва. Дивіться, розривали фланг. Оріховський на Велетня. Велетень класно приймає м'яч. Рангел і у зоні підбирання тут у другому темпі. Це Дмитро Топалов був. Я помилився, це не Ільїн. Це, звісно ж, Топалов. Топалов лівою. Подає. Дуже високо стрибає Рангел. Поперечина рятує Германа Пінькова та ЛНЗ. Щось дуже багато цих повітряних двобоїв стали програвати зараз футболісти черкаського клубу. Молобесала, Петро Стасюк аут. Олексій Хобленко, Владислав Наумець ін. Нішарі просувається. Якісно. Тіль. Класний пас від Тіля. Як Тіль це робить? Наумець! Наумець забиває. Через хвилину після того, як з'являється на полі. Неймовірний перебіг подій в матчі. Неймовірний просто. І знову ми відмічаємо блискучу диспетчерську гру від Олів'є Тіля. Все як по нотах. Бондаренко виграє двобій. М'яч підбирає. Хтось з Олензе. Хобленко. Лежить на газоні. Хтось з футболістів. І 3-1! Це геніальний м'яч від Ейнела Суареша. І його танок. Танок перемоги. Все написано зараз на обличчі Андрія Цурікова. Абсолютно все. Цікава історія, тому що на початку цієї атаки зараз же інше обличчя у Олега Долуба. Дивимося, що тут сталося. Зіштовхнулися гравці, залишився лежати Бойко. Переведення, здається, від Єшарі. Єшарі – це друга гольова, я так розумію. Да, він підібрав цей м'яч. І правою, яка в нього, ну не те, щоб прям для танців, але не робоча нога, як виконав Фейнел Суарешу. Все ж таки, давайте говорити чесно. Ну, суперкласні легіонери, як для рівня ЛНЗ на той момент, як для рівня УПЛ. Атака правим флангом, передача в центр. Муравський не дотягнувся до цього м'яча, але Пеньков підстрахував свого центрбека. Володимир Лисенко. Подача. І виграє повітря Муравський, але є момент для Цурікова, здається, це був він. В акробатичному стрибку зараз атакував Андрій Цуріков і потрапив, здається, або м'ячем, або ногою Германа Пенькова. Валерій Бондаренко відкрив рахунок в цьому матчі. Рахунок, який не отримала команда. Юрій Дуднік, Олександр Грановський, лікар Артур Наземцев, Олег Дулуб. Олександр Чорноморець. Дуже сумно він реагує на цей результат. Чергова перемога ЛНЗ на виїзді на очах свого керівництва.